Доброго дня, мене звати Наталія Мельченко. Я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном 11 років. Сьогодні логістика в технікумах Польщі. Чому можна її розглянути, чому варто вступати? Ну, по-перше, що таке логістика? Логістика – це планування, реалізація, оптимізація процесів руху продукції, сировини, побудова ефективного ланцюжку, доставки чого-небудь, да, з точки А там, в точку Б. Це інженерна спеціальність, не гуманітарна. Тому, якщо обирається така спеціальність, треба розуміти її специфіку. Що буде вступним іспитом на логістику в технікум Польщі? Перше. Знання польської мови не нижче, ніж рівень А2. Бувають техніки зі вступним іспитом з польської мови – це тест, співбесіда. Є технікуми без вступного іспиту – це на адміністрацію технікума, як вона вирішить у кожен конкретний рік навчання. Крім того, профільні оцінки – це математика і іноземна мова, які будуть розглядатися, які будуть стояти у вашому додатку до свідоцтва про неповну середню освіту, тобто за 9 клас української школи, ну або за 8 клас польської школи, якщо ви українець, а завершуєте навчання в Польщі. Безкоштовне навчання до 18 років. Що робити після технікуму, який триває 5 років? Тобто ви завершуєте середню польську школу плюс отримуєте кваліфікацію з логістики. Можна іти працювати, можна далі вступати в університет, навчатися на бакалаврській програмі. Більш ніж 200-250 університетів в Польщі мають спеціальність логістику, 3 роки навчання, бакалаврська ступінь, 3,5 інженерська ступінь. У нас буде під цим відео посилання на наше відео про університети, які навчають в логістиці. Цікаво, можете переглянути. Що стосується логістики, яка вона буває різна і в технікумах також. Дуже вартує спочатку подивитися, де буде працювати логіст в Польщі, чи є такі вакансії. Це традиційно. Тому що робота пояснює, в чому суть такої спеціальності. Ну, ми подивимось, працюю ПЕЛ, традиційний наш сайт, просто ми ввели асистент логістики, ну, те, що більш-менш реально після технікуму, і ми подивилися на ці вакансії, які є, що може робити людина, чим, ну, наприклад, от співробітник відділу логістики, да? Є умова про працю, повний робочий день, працювати вже зараз, обов'язки, побудова тривалих відносин з клієнтом, складські системи комп'ютерові, які освоюються в технікумі, це спеціальні програми, які має знати випускник технікуму. Розгляд скарг, оформлення документації, відповідальність за правильні маршрути, потоки документації, таке інше, звіти, архівування. Багатозадачність, вміння працювати в умовах дефіциту часу, знання офісу, екселю, аналітичне чуття, комунікативні навички – це все, що потрібно. Багато переваг в співпраці з такою компанією. Тут написано, що це за компанія. В Кракові молодшим спеціалістом і медичне обслуговування, і мова, і страхування, і безкоштовна кава. Ось і сама компанія, яка… От, 150 років обслуговує міжнародних клієнтів в сфері моди, там, споживчих товарів, охорони здоров'я, медичних товарів. Да? Тобто така компанія з доставки. Отакі вакансії є сенс переглядати, коли ви хотіли би обрати спеціальність логістика, щоб розуміти, що саме ви будете робити, яку роботу працювати, чи це співзвучно тому, як ви будете навчатися і чому безпосередньо ви будете навчатися. Традиційно, в яких технікумах навчають логістиці і чим ці технікуми вирізняються? Перший технікум, який ми розглянемо, туди буде вступ з іспитами, і другий технікум – вступ без іспитів на основі оцінок, які ви надаєте. Перший технікум дуже цікавий, тому що це логістика в морських технікумах. Морський технікум Гданський, наряду з морськими спеціальностями, має технік-логістик таку спеціальність.
На сайті розписано все, чим буде займатися такий спеціаліст, такий фахівець. Ну, по-перше, зверніть увагу, що є дві кваліфікації. Перша – складське обслуговування, друге – організація транспорту. Розписано описання роботи, ким буде працювати, аналізує стан закупівель, керує ними, обробляє замовлення, організовує транспорт, використовує для цього спеціальні комп'ютерні програми та IT-системи, виконує завдання, мати глибокі знання і навички в плануванні, фінансів, маркетингу, транспорту, розподілі фінансово-економічного аналізу, національного і міжнародного права в межах своєї діяльності. І це лише отримуючи освіту в технікумі. Доволі така непроста інженерна спеціальність, яку потрібно було би вивчатись, орієнтуючись на базові знання з математики, програмування і таке інше. Додатково в цьому технікумі є лабораторії, на яких працюють учні технікуму. Крім того, є спеціальне програмне забезпечення, яке освоюють, є курси використання навантажувачів, кранів. Ну, це пов'язано з тим, що технікум знаходиться в Гданську, і морська логістика теж має певну специфіку. Проводяться стажування в логістичних експедиторських транспортних компаніях, де потім працевлаштовуються студенти, стажування за кордоном в рамках різних європейських програм. Заробітна плата, яку вказують в галузі логістики в Польщі на сайті технікуму в Гданську, морського технікуму в Гданську, стоїть від 4 до 7 тисяч злот. Ну, це серйозна заробітна платня для Польщі, і тому кар'єра в галузі логістики в Польщі є доволі можливою і доволі перспективною, бо Польща взагалі такий величезний логістичний хаб у Європі, де йде перевалка всіх товарів зі заходу на схід, зі сходу на захід, і це дуже цікаво. Але крім технікумів з іспитами, є технікуми, де іспиту якби немає, де є оцінки, де, в принципі, знання вашої мови перевірять, але не буде якихось там суттєвих таких співбесід, онлайн-тестів, да, і, можливо, менше буде конкурс. Приклад одного з таких технікумів – це та ж Суха Безкидка біля Кракова, в яку ми вже проєкт технікум, про який ми вже розповідали, там теж є технік з логістики, знову ж таки, складське обслуговування, організація транспорту. Звертаю вашу увагу, що під нашим відео в Ютубі будуть посилання на ці програми в технікумах. Заходьте, цікавтесь, читайте, передивляйтесь відео на Ютубі, які дають ці технікуми, і зрозумійте, чи саме це те, чим ви хотіли би займатися. Ну, завдання логістики – доставити потрібний товар клієнту в потрібний час і місце. І цим всім осмисленням цього шляху займається цей фахівець. Є фото аудиторії, є фото того, як працюють, як це все організовується. І що стосується логістики, то, в принципі, опис не дуже великий, тому що всім зрозуміло, чим людина буде займатися і якими інженіринговими знаннями вона повинна, які повинна вивчити, освоїти, щоб далі бути, щоб далі було можливо працювати на цьому ринку праці і бути успішним. Да? Або навчатися далі в університеті, або йти працювати в логістичні, експедиторські, транспортні компанії, яких в Польщі достатньо велика кількість. Інше питання, де ще будуть проживати. Наприклад, в цьому технікумі є школа-інтернат, буде посилання, ви можете подивитися в цій бурсі, є там плата за 150 злот на місяць за інтернат, вартість харчування, є анкети, які заповнюються до 10-го числа кожного наступного місяця, вноситься така оплата, тобто діти, які приїжджають навчатися, вони повністю забезпечені проживання. Є кар'єрний радник на сайті, да, є послуги з консультування з питань кар'єри, поради, ресурси кар'єрного консультування. Тобто дитина не залишиться без роботи, коли вона завершує навчання в такому технікумі. Хочу звернути увагу, що крім цих двох технікумів, де ще є технік логістики, які умови ви можете передивитися на нашому сайті, як і посилання на наші відео, де є такі кнопочки, які напряму ведуть на сайт технікуму, де можна почерпнути інформацію, де і як навчатися логістиці, якому технікумі це
є. А я нагадаю, що ми здійснюємо супровід до технікумів в Польщі, підбираємо опікуна, готуємо документи, вчасно подаємо документи. Якщо ви маєте не дуже гарні оцінки, ми подаємо документи в декілька технікумів, поки ми не впевнимося, що ви вступили і таки приступили до навчання за цією програмою. Пишіть нам в коментарях, пишіть на Viber і Telegram, отримуйте консультацію безкоштовно з навчання в технікумів. Це письмові консультації, в яких, якщо потрібно, я пришлю вам посилання необхідно або надам необхідну мінімальну там інформацію стосовно того, що робити, де навчатися, як навчатися, і визначайтесь, наприклад, на курсах вибору професій, як на спеціальних тестуваннях, які ми проводимо. Чи логістика саме ваша спеціальність? Інженерна, негуманітарна, робота з комп'ютерними програмами, да, робота з складською логістикою, переміщенням товарів, організація, реалізація маршрутів, бо те, що звучить модно і красиво, не завжди є можливо вашим. Гарного перегляду вам, гарного настрою і дізнавайтесь про наші спеціальності. Наступна технік-економіст, яку ми теж будемо на нашому YouTube-каналі озвучувати, розповідати, давати посилання і визначайтесь тим, який технікум би для вас підійшов і яка спеціальність була би саме для вас, самою перспективною.